Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. Військовослужбовці 36-ї бригади морської піхоти пройшли ходою та вшанували пам'ять загиблих побратимів. Сьогодні у Миколаївській ЗОШ номер 48 відкрили меморіальну дошку на честь учасника антитерористичної операції Анатолія Хроненка. У Миколаєві травмувалась пасажирка трамваю. Під час руху 28-річна жінка впала на спину. Що стало причиною цієї ситуації – далі у випуску. Тож, про ці та інші події більш докладно. Сьогодні особовий склад 36-ї окремої бригади морської піхоти пройшов ходою від парку «Перемога» до меморіалу «Струни пам'яті», де відбувся мітинг. У такий спосіб військові відзначили проведення бригади з ротації до місця постійної дислокації та вшанували пам'ять загиблих товаришів по службі. Об 11-й військові 36-ї окремої бригади морської піхоти вирушили ходою проспектом Героїв України, потім Адміральською, до меморіалу «Струни пам'яті». За 40 хвилин вишукувались біля меморіалу. Для відкриття мітингу чекають керівництво області та міста. Рівно о 12-й починають. Особовий склад бригади вчора ввечері повернувся зі сходу країни. Ротація тривала 10 місяців. Боронили приморський напрямок. Виконував завдання в складі оперативно-тактичного угруповання Збройних сил України, об'єднаних сил. Взагалі, завдання виконали успішно. І з кожною ротацією бригада просувається вперед. Метр за метром, але воно йде. Бригада... Якщо казати про людей, то це ті самі мужні, впевнені в собі і в своїх силах, в вірності свого шляху патріоти, які виходили під бойовими прапорами з окупованого Криму. За цей час ми, звісно, провели певні заходи реформування, нарощування боєздатності, ми отримали нову техніку, ми переозброїли танковий батальйон, ми доукомплектувалися молодими матросами, провели з ними всі заходи злагодження. І якщо оцінювати саме боєздатність, то бригада морської піхоти – одне з найбоєздатніших на сьогоднішній день військових формувань в Збройних силах України. Панахидою та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час бойових дій військовослужбовців бригади. Під час цієї ротації бригада втратила 7 військовослужбовців. Сьогодні під час проведення урочистих заходів ми віддали шану нашим героям і пригадали їх, пам'ять про них хвилиною мовчання. За роки війни бригада вже втратила більше 50 своїх військовослужбовців. Максим Полупанов – один з тих, хто повернувся вчора з ротації. Впевнений, що військові бригади з честю виконали завдання. Боєздатність підрозділу сьогодні порівнює з тим, що було в 2014-му, коли війна починалась. Все було зовсім інакше. Зараз вже злагоджений військовий колектив. З задачею впорались, вважаю, відсотків на 200. Всі – від командирів до дезінфекторів лазні. Тобто всі виконували свої завдання і всі їх виконали. Звісно, найважче – втрачати своїх хлопців. Це найважче. А так, ми морська піхота, у нас все легко. Попереду у військових бригади відпустки, після яких почнеться навчання, злагодження та підготовка до чергової ротації. Марія Савицька, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини.
І сьогодні у Миколаївській загальноосвітній школі номер 48 відкрили меморіальну дошку на честь учасника антитерористичної операції Анатолія Хроненка. На лінійці – мама, тато, дружина, син загиблого Анатолія Хроненка та військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Право відкрити меморіальну дошку надали учням школи. Анатолій Хроненко 20 років працював на підприємстві «Миколаївські газові мережі». У серпні 2014 року добровольцем був мобілізований до 79-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України. 28 вересня того ж року загинув. В БТРі. БТР їхав. У бронетранспортері. Бронетранспортер їхав в Донецький аеропорт, як нам сказали. Підбили. ДНК ми довго чекали. 3 місяці. ДНК довго чекали 3 місяці. Меморіальну дошку встановили на школі, де навчався Анатолій Хроненко. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. Вчора у Миколаєві травмувалась пасажирка трамваю. Під час руху 28-річна жінка впала на спину. Що стало причиною цієї ситуації, дізнавались наші кореспонденти. Саме на цьому перехресті вчора виникла аварійна ситуація. В бік проспекту Богоявленського рухався трамвай. Раптово назустріч йому виїхала автівка. Це сталося після того, як водій трамвая висадила пасажирів та транспорт поновив рух. З правого боку виїхав автомобіль на вулицю 9 Слобідська. Волга бежевого кольору. Значить, зі слів водія трамваю, не надавши переваги для руху трамваю, водій, аби уникнути зіткнення з даним автомобілем, застосувала гальмування. Пасажирка впала у салоні, значить, вагону, після чого водій Волги залишив місце події. 28-річну пасажирку відвезли до лікарні швидкої медичної допомоги. Вона отримала травму спини. Стан її зараз стабільний, проте травма потребує деяких втручань, які ми плануємо її зробити для того, щоб в подальшому пацієнтка могла якнайшвидший термін піднятися на ноги і знову бути працездатною. Потрібно лікування, і лікування досить таке, яке по нашим нейрохірургічним міркам, воно серйозне, проте це все робиться в нейрохірургічному відділенні. Начальник відділу безпеки комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Вадим Тодоренко говорить, водій трамваю не винна у тому, що трапилось. Водій, якби дав перевагу нашому трамваю, то, звичайно, би цього всього можна було уникнути. Значить, дівчина і, значить, її чоловік, як він назвав себе, очевидці стверджують, що дівчина знаходилась стоячи в салоні, хоча було предостатньо місць сидячих, і при цьому не трималась за поручні. Обставини цієї події зараз з'ясовують правоохоронці. Проводяться слідчі дії. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Адмірала Макарова між Московською та Соборною почали монтаж забору вздовж проїжджої частини. Роботи виконує комунальне спеціалізоване монтажно-експлуатаційне підприємство.
Двометрові секції зварюють по 4 та встановлюють викопані лунки, засипають піщано-цементною сумішю, яку після проливають водою. Керівництво дитячого садка «Сонечко», що навпроти проблемної пішохідної ділянки, та батьки дітей, які відвідують дошкільний навчальний заклад, зверталися до департаменту житлово-комунального господарства та поліції з вимогою встановити огорожу. Причини – припарковані на тротуарі автомобілі та проїзд транспортних засобів по пішохідній зоні. Навіть я зіштовхнувся з тим, що кілька разів були ситуації, коли мене з сином повз нас дуже близько проїжджали на швидкості автомобілі по пішохідній частині. Тому ми почали діяти та приймати міри і домагатися того, щоб тут встановили огорожу. Пішохідне огородження двометрове. Починається від карману і до пішохідного переходу. 48 метрів. Плануємо завтра закінчити. Огородження двометрове – 24 секції. У Миколаєві з понеділка 29 жовтня стартує опалювальний сезон для медичних закладів, дитячих садків та шкіл міста. Але за заявами керівників цих установ, це пов'язано з тим, що з 29 жовтня у школах починаються осінні канікули. Таке рішення було прийнято сьогодні під час позачергового засідання виконкому Миколаївської міськради. Проєкт рішення для початку опалювального сезону у житлах миколаївців також готовий. Дата залишається відкритою. І до інших подій в Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна презентували три картини, які відреставрували в рамках програми «Відродження шедеврів». Для реставрації обрали картини трьох авторів – Франсуа Пауліка «Натюрморт», Леоніда Англезі від Миколаєва та Тетяни Яблонську «Наречена». Як реставрували наречену, розповіла завідувачка відділу науково-освітньої роботи музею Любов Бабенко. До реставраційних робіт картина мала незадовільний стан збереження, були прориви полотна, кракелюр та деформація основи. Після реставраційних робіт картина вже набула експозиційного вигляду і знову ж таки повернулася до життя. Роботу реставрували протягом 2017 року в Одесі. В Одесі є філія київських національних науково-дослідних реставраційних майстерень. Взагалі, коли обираються роботи для реставрації, то в найгіршому стані та робота, яка знаходиться, вона в першу чергу йде на реставрацію. Тому що це як у хворої людини. Знаєте, коли хвороба вже прогресує, то треба щось робити. А так само і в живопису. Картини музею імені Василя Верещагіна в рамках проєкту «Відродження шедеврів» реставрують з 2001 року за кошти спонсорів. За цей час було відновлено понад 20 картин. За допомогою співробітників музею ми спільними зусиллями обираємо і реставруємо ті шедеври, яким потрібна термінова допомога. Ті шедеври, які дійсно важливі, щоб їх зберегти для майбутніх поколінь миколаївців, для того, щоб люди мали можливість насолоджуватися ними якомога довше. Співробітники музею обрали дві роботи, які в рамках проєкту відреставрують у наступному році. Це картина Ольги Соколової «Розвив вина» 1930 року та Олександра Османчука «Квітуча гілка» 1970 року. Співробітниця музею Ганна Пяшкур розповіла про стан останньої. Робота Османчука дуже в поганому стані. По периметру великі втрати фарбового шару разом з ґрунтом, кроблення полотна. Також в першу чергу буде змінений підрамник, усунені деформації, відновиться фарбовий шар та ґрунтове покриття. Після реставрації картини повернуться до експозиції музею. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора і нехай щастить!